Ні корупції у головному медичному виші України. Під стінами Міністерства охорони здоров'я активісти влаштували справжню виставку зловживань керівництва медуніверситету імені Богомольця. На викривальних афішах – портрети нинішнього ректора Катерини Амосової, її чоловіка та радника Володимира Мішалова та проректора Олександра Никитюка. На кожному стенді – порушення конкретного закону. Тут є схеми з орендодавцями та державним майном, як ми бачимо, що передається в приватні в руки державне майно без договорів оренди з фондом держмайна. Активісти кажуть, у закладі порушують щонайменше 7 законів України. Кричущі приклади – працевлаштування викладачки Ірини Хіміч без погодження МОЗ та виплати другої заробітної плати за сумісництво, що заборонено законом про вищу освіту. Ми отримали відповідь з міністерства про те, скільки отримують люди, які поєднують ці посади. Ну, зокрема, Катерина Амосова отримує одночасно 11 тисяч чимось, так, і одночасно займаючи завідувача кафедри внутрішньої медицини посаду 9 тисяч місяців. Тобто це вдвічі більше, ніж затверджена Кабінетом міністрів зарплата, і в тому числі більше, ніж в Яценюка, прем'єр-міністра. Виставку провели, аби привернути увагу міністерських чиновників до проблеми. Ми вимагаємо від міністра ініціювати комплексну перевірку цього закладу, тому що якби вони є підпорядкованою структурою саме Міністерства охорони здоров'я. І ми вимагаємо відсторонити цих корупціонерів і ініціювати перевірку. До активістів вийшла представниця департаменту внутрішнього аудиту відомства Людмила Мельниченко. Пообіцяла, у медвищі буде серйозна перевірка. Ми отримуємо від вас сигнали стосовно нераціонального використання державного майна. І ваші питання, які ви піднімаєте у процесі нашого дослідження проведення аудиту, будуть опрацьовані. Ретельну перевірку медуніверситету обіцяють завершити до кінця першого півріччя. Анастасія Сєєва, Андрій Дудко. Новини. Телеканал «Бізнес».